І ще одна екосистема, яка постраждала від війни, це українські ліси. За даними Державного агентства лісових ресурсів, майже половина лісових пожеж виникла у 25-кілометровій зоні поблизу лінії фронту. Більше про лісові втрати України поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів. Вітаю вас, пане Руслане, слава Україні! Вітаю, героям слава! Отже, сьогодні в Україні відзначають День лісу. А чи стартував уже сезон весняної висадки? Ну і які плани на цей рік, які площі і в яких регіонах плануєте висадити? Весняна висадка 2024 року вже стартувала. В планах на цей рік це висадити понад 230 мільйонів нових сіянців по всій території України. Основна кількість таких саджанців та сіянців, вони будуть посаджені саме навесні, а вже восени будуть додаткові висадки робити там, де, наприклад, будуть якісь складнощі щодо того, щоб зробити це навесні. Тому плани є, достатньо повністю матеріалів у лісівників. Я хочу нагадати, що сьогодні Держлісагентство або ДП «Ліси України» вже в новому форматі, воно має відповідні спеціальні об'єкти, там, де можна вирощувати сіянці та саджанці з закритою кореневою системою. Це ті, які фактично, коли їх вже садять безпосередньо в природу, то їх приживаність має значно вищий відсоток, вони більш стабільні і є більша вирогідність того, що то дерево, яке виросте, воно буде сильнішим і здоровішим. Крім того, хочу сказати, що в цьому році десь в 3 рази буде збільшено висадка таких саджанців закритою кореневою системою. І ми зараз, продовжуючи реформу, приймаючи вже нові правила, прагнемо перейти до лісівництва, наближеного до природнього. Тобто це не просто такі пострадянські плантації, які ми сьогодні спостерігаємо дуже часто, коли рівно висаджений однаковий ліс. Ми прагнемо зробити наш ліс таким, який він є сьогодні в країнах Європейського Союзу, коли на одній ділянці ростуть різні види дерев, тому що такий ліс, він є більш стабільний, він є більш сильний, і це дуже серйозна можливість для того, щоб збільшувати біорізноманіття, яке буде розвиватися і підвищуватися в таких наближених до природних лісах. Пане міністре, хочу ще запитати, от яка ситуація в деокупованих областях? Чи можна відновлювати пошкоджені ліси там з огляду на мінну небезпеку? В першу чергу ми повинні з вами говорити про те, що треба дійсно території розмінувати. Лісівники активно зараз працюють над тим, щоб робити заходи з розмінування, і завдяки спеціальним загонам Збройних сил і ДП «Ліси України» було одно з перших, хто провів тендери для того, щоб зрозуміти взагалі, скільки буде коштувати таке розмінування. На сьогоднішній день розміновано не багато, не мало, але 73 тисячі гектарів. Обстеження триває. На сьогоднішній день ми плюс-мінус розуміємо, що таку роботу треба продовжувати. Обсяги розмінування збільшуються постійно. І тільки після того, як території будуть відповідно розміновані, обстежені, тільки після того там буде відбуватися висадка дерев. Хоча на сьогоднішній день достатньо територій для того, щоб забезпечити висадку по інших областях, там, де не велися бойові дії. І програма президента «Зелена країна», яка не зупинялася, вона продовжується, і на відповідному веб-сайті можна відслідковувати результати роботи наших лісівників. Пане міністре, добігає кінця опалювальний сезон, і вже можна підбивати підсумки заготівлі і продажу дров? То, якщо так, то скільки реалізовано, ну, який це мало вплив на українські ліси? На сьогоднішній день ми фіксуємо, що вже реалізовано підприємствами майже
4 мільйони кубометрів дров. Це, в принципі, середньостатистичний показник по Україні. Лісівники дуже гарно підготувалися, тому що ми мали досвід 2022 року. І, відповідно, до опалювального сезону 2023-2024 вони підготувалися ще якісніше. На сьогоднішній день, згідно з тими звітами, які мені подають, я бачу, що у нас на складах є додатковий такий резервний обсяг дров. Для того, щоб заготовити там ці 4 мільйони кубічних метрів, додатково якісь ліси рубати не потрібно було, тому що та діяльність, яку ведуть наші лісівники, вона відбувається згідно з матеріалами лісовпорядкування. Це документ, який фактично розробляється там на 10 років, і там чітко, планово, зрозуміло, що кожного року, де, яка деревина підлягає заготівлі, де її можна рубати, яку не можна чіпати. Тому це така системна робота, яка не робиться ситуативно і інтуїтивно. Це системні документи, які дозволяють нам розуміти, навіть і планувати, який обсяг або дров, або ділової деревини буде навіть наступного року, навіть через кілька років. Тому впевнений в тому, що такий досвід 2 років дає змогу зрозуміти, дає змогу взагалі організувати цей процес, щоб абсолютно жоден українець, який потребував або потребуватиме паливних дров, щоб він не переживав, що для нього все це є. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу, за цю розмову. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Дякую вам.